Wow! To, że to takie same w katerze. W katerze czegoś takiego nie ma. Fajnie to ci, no. No, elegancko. Coś się dzieje. A tu właśnie nie trzeba. Tu dzwoni teraz tamtego? Tak. To wszystko właściwie gotowe. Tylko takie po prostu... Dokończeniówka. Moralna i finansowa, tak? Moralna, finansowa. To właśnie bym powiedział, ale tak. Stanica Luhańska. Stanica Luhańska. Aha, tu przegra Stanica Luhańska, da, to taka duża zona. Ta, zona i ta, duży, punkt перехода. Да. Вам краще російською чи українською? На русском. Я можу і так, і так, мені вже немає значення. А вам як? Лучше на русском, да? Без різниці. Без різниці? Ви вже перейшли. Скільки ви вже тут живете? 5 років. Ага, то ви вже все, ви вже да. Корінний львів'ян. Ні, як це сказати? Брюховець. Брюховець. Можна собі це. І ви солодкі любите, молодіж? Ні, ні, ані зуби берегуть. Небагато тут це. Мерло. Да. І нема жодної якоїсь... Це дуже складний питання. Да? Я навіть не знаю. Я вже говорю, на всю воля Божа, наверное. Ну да, ну вам что-то обещают, какие-то там... Держава? Ничего, ну, да? То есть... 5 лет, знаете. Зараз щойно з'явилися нові такі програми, але вони теж ну, не дуже реальні. 50% треба сплатити, і тоді держава допомагає придбати квартиру. Але там так все... Треба швидко, що ніхто не знаходить за... Ну, 50% це більше менш скільки це? Це виходить скільки за метр, якби так, ну... Це півмільйона гривень. Ясно. Ну, це мінімум, який потрібно за 3 дні знайти, і якби от в цій програмі участвувати. А гарантія якась є, що це не якийсь розвод, ну, просто так, щоб гроші витащити? Генерал, то по цьому індуску понаписував. Tutaj? No gdzieś tak, czekajcie, to odejdę, żeby... Taki dzień raz na 4 lata się zdarza. Mhm. Choć teczku się przez...